Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат, в ефірі я, Сашко Добрий. Напередодні переходу на зиму проходжу по підпорядкованих мені машинах, перевіряючи в системі вода, чи то сол, чи щось йому подібне. Як я це роблю? Правильно. Я то на пам'ять нібито знаю, так? Де вода, бо в більшості то сол. Але про всяк випадок перевіряю. Мочаю туди патучечок, після чого роблю ось так. Солоденьке, нормально солоденьке, відповідно тут не вода. Все, про цю машину можна бути спокійним, іду на інші. Насправді, тих, які на воді, по класиці, як моя основна, наприклад, робоча машина БРМ2, їх лічені одиниці. Їх лічені одиниці, основна маса на антифризі чи на тосолі. Це би мало бути одним і тим самим, але не є одним і тим самим. От, ну, отакі справи. Я влітку їздив на воді і з трикомпонентною присадкою, і планую робити це і в подальшому. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.